Марафон «Єдині новини» триває. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Атаку шахедів почався ранок у столиці та області. Міський голова Києва повідомив про вибухи у Шевченківському районі міста, а голова обласної адміністрації Олексій Кулеба – про роботу ППО. І докладніше про загрози з повітря будемо говорити з Валерієм Романенком, авіаекспертом. Він на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас, пане Валерію. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, чергова атака на Київ. На щастя, вже відбій. Іранські дрони повернулися після тритижневої перерви. А от як вважаєте, це нові поставки з Ірану? І взагалі, як оцінюєте ефективність шахедів як зброї? Який рівень загрози вони являють собою? Ну, це, скоріш за все, все ж таки нова поставка. Бо росіяни досить багато випускали їх до того, і мова йшла щось про 300 шахедів у першій поставці. Щодо оцінки шахедів, ну, якщо зробити глобальну оцінку, то це просто новий підклас терористичної зброї. І з їх появою, значить, не лише Україна знаходиться під небезпекою. Бо будь-яке місто, чи то в Європі, чи в Сполучених Штатах, значить, може опинитися під загрозою удара таких шахедів. Бо якщо раніше ракети там чи військові безпілотники треба запускалися з військового корабля, то зараз будь-які терористи можуть закупити у Ірану такі шахеди, значить, зафрахтувати будь-який суховантаж із нейтральних вод кілометрів за 300 від кордону, значить, по будь-якій країні випустити сотню таких шахедів. І жодна ППО, жодної країни не справиться з таким масованим ударом. Тобто вже лунали заклики заборонити такий вид зброї, значить, рішенням Організації Об'єднаних Націй. Ну от щодо збиття, от українські ПВО досить ефективно борються з шахедами. Офіційна інформація на тепер збито 13. Щоправда, ми не знаємо, скільки їх було взагалі. Але раніше була інформація про зависоку ціну одного збитого безпілотника. Чи змінилися методи боротьби? А що може бути найбільш ефективним проти от таких іранських дронів? Ну, тут, розумієте, тут різні критерії. Якщо з точки з критерію ефективність вартість, то, звичайно, найбільш ефективні – це зенітні артилерійські установки. Там гепарду потрібно там десяток снарядів для того, щоб збити шахеда. Це нижче від вартості самого іранського безпілотника. Там шилці ще, ну, шилці більше снарядів, але вони більш дешеві. Це наші зенітні самохідні України установки. Шилка там і Тунгуска в нас було кілька. От. А загалом більш ефективні, якщо з критерію надійності знищення, то це, звичайно, зенітно-ракетні комплекси. Але там вже критерій вартість-ефективність не працює, бо шахеда максимальна вартість, казали, 50 тисяч доларів, а зенітна ракета починається десь від 300-400 тисяч доларів. Ну, тобто, досить висока вартість за знищення шахеда. Але шкода, яку він може нанести, часом не співставна з вартістю навіть зенітної ракети. А тут я погоджуюся з вами повністю, але все ж таки я хочу поставити таке питання. От чи в принципі можливо, що атака дронів скерована передусім на виснаження систем протиповітряної оборони? Чи взагалі таке реально, такий підхід? Ну, це побічна задача. Звичайно, основна задача – це тероризувати населення нашої країни, тероризувати наш народ, знищувати якісь важливі об'єкти. А побічне завдання, яке вони досить, ну, треба сказати, досить успішно виконують, те, що ми спочатку взагалі збивали шахеди виключно ракетами. Зараз у нас же є мобільні групи на джипах, які пробують, значить, збивати їх з кулеметів і з переносних зенітно-ракетних комплексів, от, які по вартості десь приблизно відповідають цьому шахеду. От, але все одно от над Києвом, якщо вони вже долетіли до Києва, то це вже мова йде лише про зенітні ракети. Ще більше занепокоєння, ніж шахеди, викликають балістичні ракети з Ірану. Хоча якість і точність їх, ну, принаймні, поки що сумнівна.
Усе ж не викликати занепокоєння це не може. І от що відомо про ці ракети і наскільки реальна така загроза? Ну, звичайно, реальна, бо зараз такий утворився терористичний інтернаціонал. Знаєте, був колись комуністичний інтернаціонал, а зараз терористичний. Така, значить, спаєчка, значить, Росія-Іран. Два ізгої, два світові ізгої. От. І дуже, дуже вірогідно, що все ж таки Іран надасть Росії ці ракети, бо Іран, якщо, значить, ну, ті, хто знають державний устрій Ірану, там фактично два уряди. Значить, перший уряд – це офіційний, а основний уряд – це керівництво Корпусу стражів Ісламської революції, які вважають, що вони основні, і те, а уряд займається тим, що прикриває їхні, значить, їхні отакі от, ну, їхні поставки зброї і їхні дії. Тобто вірогідність висока, що росіяни отримають ці ракети. А добре, а тоді маю таке питання для вас. А чи є зараз у Збройних сил України реальні можливості протистояти балістичним ударам? Особливих нема, але, ну, дивіться, так, ми отримали комплекс «Айріс-Т». Якщо поблизу нього там 20-25 кілометрів, не більше від пускової установки ракет, а вони мають там, батарея має там до 6 пускових установок, пролетить така ракета, то є вірогідність, ну така невисока, але є вірогідність, що вона буде знищена. Крім того, сьогодні ще неофіційно, але вже зі слів високопоставленого чиновника з Пентагону, кажуть, що нам такі поставлять «Петріоти». Ну і наші комплекси С-300, останні моделі цього комплексу, найсучасніші, вони теж здатні, якщо ракета летить недалеко, ну, загальна дальність його там понад 100 кілометрів, але якщо ракета буде пролітати десь в 20 кілометрах, теж є можливість збивати. І взагалі було заявлено, що десь порядка 10% балістичних ракет, навіть кращих іскандерів, які здатні маневрувати на траєкторії, ми все ж таки збивали. Пане Валерію, ще одне питання. От Україна анонсувала випробування власних дронів. Як це може вплинути на хід війни? Може радикально вплинути. Розумієте, коли Росія нас обстрілює дронами, це одне. А коли вона на власній шкурі відчує, що таке, значить, тотальне знищення їхньої інфраструктури, їхньої логістики, їхніх аеродромів, їхніх баз, якихось баз боєприпасів, складів боєприпасів, їхніх залізничних станцій, ну хоча б на захопленій території, тоді буде геть інший підхід до бойових дій. Там і так у них великі проблеми з логістикою. І не дуже, значить, така мотивована армія. Якщо вона ще й буде без постачання, то тоді їхня боєздатність впаде радикально. Пане Валерію, я вам дякую за розмову. Я сподіваюся, що, до речі, росіяни вже на собі відчули, це моє особисте сподівання, і на базі в Енгельсі, і в Дягілевому, теж відчули силу української літакобудування, безпілотникобудування. Окремо вам дяка за сентенцію, або, як же зараз модно казати, мем про терористичний інтернаціонал. Обов'язково буду використовувати цю фразу. Це Валерій Романенко, авіаексперт, був у нас на зв'язку. Дякую, пане Валерію, спокійного нам усім дня і приємного, сподіваюся. Так, всім також.